Несвоєчасне відшкодування коштів на пільги та субсидії з держбюджету підприємствам, що надають комунальні послуги населенню району, призвело до накопичення понад 4 мільйонів гривень боргів. Про це 27 січня під час наради з селищним та сільськими головами та керівниками комунальних підприємств та виробничих кооперативів проінформував начальник районного управління соцзахисту населення Юрій Масленіков. В обговоренні також взяли участь очільники району. Юрій Масленіков розповів, чому склалася така ситуація. На всіх зустрічах селектора, які щонеділю проводились в області, Губнін, міщан, говорили нам, ноябрь буде повністю закритий. І вже успокаював, тому що ми бомбили письмами, телефонами, дзвінками. Я кажу, ми знаємо, що вам обриває телефон, ви нам обриваєте на зустрічі, що присутствовали селектора на цьому. Він говорив, що гроші зайшли в область, вони будуть виплачені. Ноябрь ми погашають. За декабрь традиційно ми повинні були розраховуватися в январі по плану. Тобто, і ми чекали цих грошей до самого останнього моменту. Але прийшло тільки 25% від суми. Чому вони не дійшли? Ми цього не знаємо, ніхто перед нами відчуватися не буде. Через це деякі комунальні підприємства району не в змозі своєчасно розрахуватися за використану електроенергію і вже заборгували Мелітопольському району електромереж чималі суми. Це Вознесенська. Задовженість 17 тисяч 25 гривень 68 копійок. Я не знаю, чому не перекрили субвенціями, але це єдине комунальне підприємство, яке є задовженістю на текущий момент. По остальним підприємствам проблем немає. Начальник Мелітопольського району електромереж Олександр Савочкін зауважив, що через несплату страждають енергетики і підкреслив, що заборгованість треба закривати негайно. Ситуація в Запорожжі обладнання на сьогоднішній день такова, що персонал 3 місяці не отримує заробітну плату. От я зараз приїхав сюди на совіщання, у мене в рейсі 30 літрів бензину і 150 літрів дизеля. А в такой ситуации, потому что НКРЕ сказала, нас не интересует. Вы товар взяли, будьте любезны, за него рассчитайтесь. Иначе нам обнуляют алгоритм, арестовывают счета и все. В свою чергу Юрий Масленіков підкреслив, що управління соцзахисту робить все від них залежне. Нам разрешили повесить эту задолженность на 1 января, что обычно по прошлым годам не было это. Все своевременно все данные были переданы в облфинуправление. И только вчера мы получили деньги по субвенциям, и то по расчетам, по централизованным расчетам, который идет взаиморасчет. Из общей задолженности 4 миллиона 200 тысяч мы получили 2 миллиона 400 тысяч. Полностью закрыли задолженность перед РЭС, потому что мы выставили на расчет, и перед теми предприятиями, которые выставили на централизованные схемы погашения, задолженность по электроэнергии была погашена. Это взаиморасчетом. Жилые деньги мы еще не получили. Обычно через несколько дней после централизованных приходит. Новобогданівський сільський голова Дмитро Хлистун запропонував звернутися у вищі інстанції з проханням врегулювати проблемне питання. Мені здається, треба звертатися або в НКРЕ, або в Кабмін, і щоб було жорстко наложено табу. Якщо є долг по субсидіям перед РЕСом, ні в якому випадку не можна і не відключати електричество. Да, у вас проблеми з бензина нету, а в коммунальном, что бензин есть, зарплату есть чем платить, то же самое. Но я еще раз говорю, вот и начислены по вине Кабмина или по вине Министерства финансов невыплаченные деньги. Вот берут на себя эту ответственность. Я считаю, надо обращаться и жестко, чтобы эти были вопросы прописаны. Також присутні обговорили ймовірність фінансової підтримки комунальних підприємств району на поворотній основі. Начальник районного управління фінансів Наталія Супрун зазначила, що це неможливо. Для того, щоб це зробити, треба розраховуватися на якусь статтю бюджетного кодексу. В бюджетному кодексі такого немає. На нашому рівні ми не можемо нічого запозичати, нічого не можемо віддавати. Очільники району та сільські голови прийняли рішення написати звернення у вищі інстанції та сподіваються, що якомога швидше отримають відповідь. Також під час наради присутні обговорили питання порядку розробки і затвердження тарифів на комунальні послуги та перспективи покращення діяльності підприємств району.